Перші винищувачі F-16 вже зовсім скоро, нарешті, можуть потрапити до України. Останню перепону для цього вдалося прибрати під час зустрічі президента Зеленського з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском. Як заявив колишній командувач ракетних військ і артилерії сухопутних військ Збройних сил Польщі Ярослав Крашевський, винищувачі прилетять до його країни, там пройдуть детальне технічне обслуговування і заправку. Також туди прибудуть українські пілоти. За день-два вони проведуть тестові польоти, а далі F-16 уже прилетять до України. Отак от. Анатолій Храпчинський, експерт з питань авіації, заступник директора української компанії виробників РЕБІВ, з нами на прямому зв'язку. Анатолій, вітаємо. Наші вітання. Вітаю. Ну, от скільки по часу ось може зібрати ось ця вся процедура? Там день-два. Ми вже так довго чекаємо. Насправді, ну, це небагато часу, і я думаю, що ми більше чекали, ніж те, як ми побачимо, як швидко вони з'являться у нас на наших аеродромах безпосередньо. Але безумовно, в будь-якому випадку є певні розуміння того, що, ну, як мінімум один день займе на те, щоб там, наприклад, прийняти ці літаки, зробити певні там обслуговування, може, два дні. Тобто це, ну, давайте не будемо прив'язуватися якихось датам, тому що насправді вже ми всі їх дуже зачекалися, але насправді це буде набагато швидше, ніж всі очікували. А можете розповісти, от, в принципі, F-16, та так само, як і наші вітчизняні літаки, винищувачі, штурмовики, їх як часто потрібно от перевіряти? Щодня, перед вильотом, після вильоту? Що це за перевірки? Як довго вони тривають? Чи все ж таки відрізняється процес перевірки одного, ну, от F-16, та платформи цієї, від наших вітчизняних? Предпольотна підготовка, післяпольотна підготовка залежить від часу напрацювання двигунів і певних ресурсів. Тобто все це рахується ресурсами роботи безпосередньо певних агрегатів. Тому, в принципі, там є широкий перелік механізмів обслуговування, часу напрацювання цих певних механізмів, коли треба робити просто діагностику, коли треба вже робити, наприклад, ремонти, капітальні ремонти. Все це залежить від часу напрацювання певних систем. І насправді це великий механізм, і кожна система потребує окремого прорахунку. Але насправді, якщо казати, то це не так складно, як виявляється на перший погляд. Не так складно, сподіваємося, що не так складно, це займе не так багато часу. Да, окремо хотіли з вами поговорити, крім F-16, бо думаю, що детально будемо про них говорити вже, нехай прибудуть, бо ми вже більше року про це говоримо. Поговорити про шахеди. Минулої ночі в Києві прозвучав вибух до повітряної тривоги, до сигналу у додатку. Сьогодні вже були фотографії, що це і не шахет, це якийсь безпілотник, який летить значно нижче. Що це для нас означає? Чи означає це, що наша ППО поки їх не бачить? Давайте почнемо з того, що ворог активно намагається змінювати як тактику ударів, так і застосування певних видів озброєння. Тому, в принципі, якщо ми кажемо про застосування даного типу БПЛА, який йшов на низьких висотах, це не новинка для України, тому що насправді і змінювалися висоти польоту шахедів, і змінювалися висоти польоту ракет. Тому, в принципі, тут слід зауважити, що невизначений зразок, але вже він проходить певні дослідження для того, щоб зрозуміти, з яких компонентів, що це за БПЛА і з якою метою росіяни його запустили. Безумовно, є потреба у росіян навантаження наших систем протиповітряної оборони. Тому вони останнім часом намагаються будь-що, аби запустити лише повітряний простір. Тому що ми бачимо, останнім часом зменшилась кількість шахедів, які вони використовують. Це безумовно підтверджує те, що вони все ж таки не виробляють їх так серійно і на потоці. Вони все ж таки залежать від певних комплектуючих чи з боку Ірану. І знов таки ми бачимо зменшення запуску ракет стратегічної авіації. Це теж пов'язано з певним обмеженням ресурсу літаків стратегічної авіації. Росія зараз намагається ближче їх передислоковувати до кордонів України. Тому що якщо на початку повномасштабного вторгнення Росія могла собі дозволити такі постійні польоти в акваторію Каспійського моря з Алінії, то зараз це вже складніше робити, тому що обмежений ресурс літаків Ту-95, які вони експлуатують для ударів ракетами, крилатими ракетами Х-101 і Х-555.
Ще повернемось до шахедів, але оскільки ви вже згадали про Алєнію і російські тушки, тут видання Трекінг повідомляє, що Росія збільшує кількість літаків, от саме Ту-95МС, на авіабазах от Алєнія так, та Енгельс-2. Загальна кількість от літаків станом на 20 число – це 18 одиниць, 14 на Алєнії і 4 на Енгельсі-2. Збільшення кількості, враховуючи, скільки один літак, одна тушка може нести ракет, ну, воно говорить про що? Про викатку ресурсу? Ну, бо вони ж в повному обвісі теж, навіть в половинному обвісі, не часто злітають. Дивіться, якщо ми кажемо про літак Ту-95, то він не передбачав собою несення крилатих ракет під крилом. Тобто у нього є внутрішній фюзеляжний бомбовий відсік, в який вкладались ракети Х-55. Це старі радянські ракети. Коли росіяни розбудували нову ракету Х-101, то за розміром вона не вміщала свій бомбовий відсік, тому вони модернізували дещо літак Ту-95 і повісили під крило, під кожне крило. Ну, тобто 8 ракет він може нести. Але тут слід зауважити, що вони це зробили без суттєвої модернізації як крила, так і двигунів, для того, щоб збільшити, наприклад, тягу двигунів, тому що змінюється аеродинаміка зовнішнім підвісом, і без зміни посилення крила. Тобто, і тому ми бачимо, в принципі, коли росіяни експлуатують Ту-95, то вони пускають не більше 4 ракет, максимум було запуск з одного борта. Зараз останнім часом ми бачимо по 2 ракети навіть, або по 1 ракети. І ресурс, перельот, наприклад, якщо раніше на початку повномасштабного вторгнення Росія активно вилітала з Олені, долітала до акваторії Каспійського моря, то зараз це Волгодонськ. Тобто, або навіть якщо є зльот з 4 ракетами, то це літаки, які підіймаються безпосередньо з Енгельса-2. Тому що з таким суттєвим навантаженням це проблематично летіти цьому літаку. І звісно, що можуть бути несанкційний сход боєприпасів і інші проблематики, яка може повести за собою авіатрощу. Росія не може будувати літаки Ту-95, тому вона зараз обмежена цими можливостями і намагається якось зекономити. Тому саме тому вони намагаються зараз експлуатувати літаки ближче до кордонів України, це використовувати Енгельс-2 аеродром. І звісно, що це обумовлено ще спробою все ж таки короткого часу під зльоту і відправки ракет, тому що вони розуміють, що якщо в повітряному просторі з'являться літаки F-16, то значно легше буде вирішувати питання щодо масованих ракетних обстрілів. Ось цей аеродром Енгельс-2, чи в зоні він добування західної зброї, якщо б в нас був такий дозвіл? Дивіться, якщо ми кажемо про зону добування наших аеродромів Російської Федерації, є 3 суттєві зони. Перша зона – це 300 кілометрів, це те, що можна достати атакамцями. І більшість тактичної авіації знаходиться в радіусі дії до 300 кілометрів. Той самий аеродром Мілєрова, який був уражений засобами українськими БПЛА, знаходиться в зоні 290 кілометрів. Далі, і друга зона, 500 кілометрів, це вже ми кажемо про більш суттєву зброю, це ми кажемо про модернізовані Штормшедов або Тауруси. І зона до 1000 кілометрів, це те, що може принести з собою F-16 ракети Джасонс, які літають на 950 кілометрів. До речі, Енгельс попадає в цю 1000-кілометрову зону. І в 1000-кілометрову зону попадає більшість стратегічно важливих об'єктів Російської Федерації, починаючи від аеродромів і закінчую виробничими потужностями, наприклад, такі як тактичне ракетне вооруження, які роблять і ракети Х-101 і Х-55, і так само роблять і модулі УМПК до крилатих авіабомб. І якраз час нам дозволяє повернутися назад до шахедів, і, в принципі, до дронів, безпілотних систем, як таких. Хочу зараз зосередити увагу, оскільки ви маєте прямий стосунок до ребів, то зосередити увагу на ребах і на такому понятті, як задавити дрон ребом. Пам'ятаєте про ті 2 шахеди, які нещодавно там полетіли в глиб Білорусі на 300 кілометрів? Одна з версій була наші. Їх задавили ребами настільки, що ті такі і полетіли в Білорусь. Це можливо, в принципі, задавити ребом настільки, щоб воно улетіло? Більше того, можна зробити підміну координат, яка дозволить цьому дрону летіти в іншому напрямку. Тобто він буде думати, що він летить на Київ, або він буде летіти на Москву. Чому тоді це прям так масово не робиться? Бо це важко, бо цього мало.
насправді Росія модернізує, активно модернізує антени, які використовуються на цих шахедах, так само як і антени, які вони використовують на крилатих авіабомбах. Тому тут є потреба в більш збільшеній кількості засобів радіоелектронної боротьби. Тут, до речі, слід зауважити, що в принципі, якщо ми кажемо про засоби радіоелектронної боротьби, то є дуже такі потужні позитивні здвиги, тому що ми бачимо вже не тільки збільшення виробників в Україні готової продукції засобів радіоелектронної боротьби, а й компонентної бази. Тобто ми вже бачимо, що в Україні починають виробляти безпосередньо як підсилювачі, так і генератори створення завад і інші засоби, які можуть допомогти нам відійти від потреб, наприклад, там того китайського, яке ми на початку повномасштабного вторгнення активно всі шукали для того, щоб забезпечити захист. Тому, безумовно, найближчим часом ми побачимо більше таких систем, які дозволять нам не тільки відправляти шахеди в зворотньому напрямку, а й ракети. А от питання РЕБів. Яка найбільша проблема з тим, щоб виробляти їх в Україні? Чи нема комплектуючих, чи нема технологій, чи, в принципі, ті РЕБи, які відомі зараз розробникам, вони не здатні вирішувати всі ті проблеми, з якими Україна стикнулася на полі бою? Якщо ми кажемо про засоби радіоелектронної боротьби, то, в принципі, на зараз практично можна сказати, що компанії, які знаходяться в Україні, можуть забезпечити повністю всі потреби на лінії фронту. Тобто ми кажемо про те, що захист особового складу і захист безпосередньо техніки. Звісно, що треба більше фінансування для того, щоб компанії могли виробляти більше. Щодо безпосередньо великих систем, то напрямок в цьому вже є і з'являються вже компанії, які виробляють великі системи. І найближчим часом ми побачимо більше цих систем. І безумовно, слід зауважити, що в принципі, якщо казати про можливості в засобах радіоелектронної боротьби, то вони доволі перспективні. Але повертаючись до головної мети, це треба збільшувати фінансування безпосередньо для того, щоб забезпечити особовий склад усім потрібним. Тому що треба не забувати, що засоби радіоелектронної боротьби – це розхідний матеріал, тому що вони можуть захистити від ударних FPV, але засоби РЕБ не можуть захистити від артилерії або від мінометного огня. І тому, в принципі, такі засоби найбільше страждають від саме ударів за рахунок артилерії або мінометного вогню. Ми зазвичай говоримо про РЕБи, а є ще РЕРи, тобто радіоелектронна розвідка. Як з цим у нас, з розробками саме, і що ця розвідка, ну, бо, направду, напевно, не всі знають, що вона робить і що вона може виявити, ось ці засоби. Ну, насправді, якщо ми кажемо про засоби радіоелектронної розвідки, то вони допомагають виявити як ворожі підрозділи, так і, наприклад, ворожих пілотів, які використовують FPV-дрони або інші другі типи дронів. Також вони можуть, засоби радіоелектронної розвідки дозволяють нам бачити, наприклад, нерадіолокаційні станції, тобто системи протиповітряної оборони ворога. У нас є гарні розробки, які дозволяють нам, знов-таки повертаючись, про нагальні проблематику, нагальну потребу, це безпосередньо FPV-дрони, розвідувальні дрони, ударні дрони. То саме в цьому напрямку активно розвиваються і є, власне, вже нові сучасні системи, які були вироблені в Україні, які були підтримані, наприклад, за рахунок роботи з нашими західними партнерами. І тут, в принципі, ну, не будемо розкривати всіх подробиць, але в цьому напрямку є позитив. І от нещодавно була зустріч виробників засобів радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки. Чесно кажучи, порівняно навіть півроку тому, що була зустріч, суттєві здвиги, суттєві зміни є. Командувач сил безпілотних систем от нещодавно сказав, що Україна, ну, мабуть, навіть більше вже виробляє, так, і має більш крутіші безпілотники, аніж Російська Федерація. А в плані РЕБів, от, ви ж теж неодноразово чули, так? Ну, мабуть, це відповідає істині, якщо про це часто кажуть, що Росія там має дуже багато різних систем РЕБ, дуже розвинене у них це виробництво там і так далі, дуже часів царя Гороха. А станом на сьогодні ми наздогнали чи обігнали Росію? Якщо ми здатні сьогодні забезпечити повністю, так, я зараз ваші слова згадую, повністю потреби сил оборони, ми, виходить, наздогнали уже Російську Федерацію? Тут треба розділити два типи засобів радіоелектронної боротьби. Перший тип – це засоби великі, які, наприклад, можуть впливати на навігацію, на зв'язок мобільний або на зв'язок між підрозділів. Те, що, в принципі, Російська Федерація активно розвивала з 2014 року. Так, як і ми, Росія стикнулася, наприклад, з комерційними дронами і розвиток окремого напрямка протидії засобам радіоелектронної боротьби проти комерційних дронів або нових сучасних дронів – це був новий виклик і
він активно розвивався. Ми, в принципі, на рівні розвивалися з Російською Федерацією. Щоправда, зараз слід зауважити, що з'явилось більше виробників в Україні, приватних виробників, і це позитивно, тому що все ж таки це набагато краще, ніж державні виробники. І тут слід зауважити, що в Україні з'явилось багато виробників безпосередньо комплектуючих для засобів протиелектронної боротьби. Тобто ми кажемо про те, що якщо треба зібрати один засіб, наприклад, для захисту броні або там автомобілю або якогось об'єкту, практично всі комплектуючі зараз можна знайти в Україні, і вони виробляються в Україні. Так, певно, є розуміння щодо термінів, є розуміння щодо запрогнозованості закупівель, тому що деякі компоненти мають подвійне призначення, і тому їх треба замовляти під державні контракти. Але все це з часом, я думаю, що це все відточиться і буде набагато краще працювати. Я сьогодні бачила пост у Фейсбуці про те, що в Україні були зроблені чіпи українського виробництва. Чи це справді така рідкість? Ну, насправді це складна річ, і тут слід зауважити, що навіть деякі системи, ну, такі більш цікаві, там маленькі комп'ютери, які виробляються, які допомагають створювати певні елементи в засобах радіоелектронної боротьби, теж виробляються вже в Україні. І слід зауважити, що вони здебільшого з компонентів європейських або американських, тобто це вже повністю відійшло від Китаю. Це дуже важливо. Смартості системи, розумні системи для безпілотників, та типу, щоб вони роєм літали, щоб вони там визначали ціль, летіли до неї навіть за умов протидії РЕБом. Ось це сьогодні впроваджується виключно по окремим типам безпілотників чи дронів, і чи можливе, ну, масове застосування? Безумовно, можливо, масове застосування. Безумовно, буде застосовано воно і в засобах радіоелектронної боротьби, і безумовно, все це буде імплементовано в єдину систему, яка дозволить, наприклад, працювати певним типом дронів в одночасно, наприклад, засобами радіоелектронної боротьби. Над цим йде плідна робота, і виробники як засобів радіоелектронної боротьби, так і безпосередньо безпілотних систем активно співпрацюють в цьому. І дякувати військовим, дякувати таким платформам, як Brave One, які допомагають нам всі ці системи об'єднувати і від, ну, так мовити, тренувати безпосередньо в реальних умовах. Хотів ще спитати про літаки, але нам випускова редакторка каже, що ми обмежені часом. Тому, мені здається, є чудова затравочка для наступної нашої зустрічі, можливо, навіть очної. Дякуємо. Дякуємо. Анатолій Храпчинський, експерт з питань авіації, заступник директора української компанії виробників РЕБ, був на прямому відеозв'язку. Спасибі.